Красний добрий день. Днеска вам хочу представити наш новий продукт, який ми довго очікували. То є продукт про наші наймілейші, найменші, наймілованіші, про наші діти. То є сіруп на закладі щави з плоду ноні, а різних плоду. То є сіруп, який патчі к раціональній, к здравій виживі. Ми з вами, родичі, віме, на колікду лежите, аби наші діти мали здраву страву, аби вона була повна вітаміну, а мінералу. І правити наші сірупи доповні страву дітяте о природні вітаміни, а мінерали. Кожне балені обсягує 1,20 сачку, по 7 сачку є уділена з різного прихоті, 7 сачку є з щаво остружини, а ноні, 7 сачку з щаво клікви, а ноні, і 7 сачку з яблукового щаво, а з щаво ноні. Крім того, всіхні сирупи са доповнені ще вітаміновим комплексом, який складається з бета-каротену, вітаміну С, а вітаміну Е, то є вельми долежіта вітамінова скупіна про руст, про розвій дитячого організму, про його одолність. Достачується денні давка, один ден сачок про діти від 3 лет, а нагору. Часто се мені питає, якщо можу ти то сірупи поуживати на доповнені вітаміну і доспіле, урчите можу, єдине це та давка би мала бути звишена, аспонь на ті 2 сачки денні. Ті сачки можете розповстити в чаї, в обичайній воді, долежити, аби та вода була тепла, небо покоєвої теплоти, небо можете прямо вимачкати ten saček na tvaroh, přidat do kaši jako samostatný dochucovací produkt. Zkrátka vynikající sirup, který patří opravdu k té zdravé racionální výživě, který je zdrojem vitaminu a minerálu, přírodních zdrojů vitaminu a minerálu. Як довго можуть поуживати тито сірупи діти? То залежить на віку, то залежить на актуальному здоровому стані, то залежить конець концу і на рочному обдобі. В леті, де вітаміну, овоце, зеленіни є сповста, можете стачі уділити ту 1-20-денні куру. В зимні, в обдобі хріпок, нахлазені, урчіття та кура може бути довші. Також виникає цей допильник страви про наші діти, виникає цей здоровий вітаміну, ми тітка мами впродає.